На 1 вересня за призначенням субсидій на житлово-комунальні послуги та вугілля до Красноармійського управління соцзахисту звернулося майже 6 тисяч людей. Більша частина з них уже стали отримувачами. Через дорожчання комунальних послуг та енергоносіїв мешканці міста просто не бачать іншого виходу. Стоїмость газу така, що боїмося навіть початку отопительного сезону. 3 тисячі, от я посчитала по своїм кубам, я повинна заплатити 3 тисячі. Где их можно взять? Маленькие доходы, конечно. Надо жить. Зима длинная. Сьогодні співробітники соцзахисту проводять ряд автоматичних перерахунків. Отож, кількість отримувачів найближчим часом може зрости. А самим людям не треба повторно навідуватись до установи. Как 1 октября с начала отопительного сделаем перерасчет автоматический. Значит, граждан, которые уже обратились за субсидией, значит, точно так же мы уже сделали перерасчеты по увеличению тарифов на воду, уменьшению норм на газ. Далі робитимуть перерахунки субсидій особам, які втратили право на пільги, оскільки їх доходи більше 1710 гривень на одного члена сім'ї. Якщо людина не може самостійно відвідати управління соцзахисту, на допомогу прийде мобільний офіс. Якщо лица не в состоянии по каким-то причинам прислать нам заявление, декларацию, то они могут нам позвонить на телефон 2-11-59, и наш мобильный офис, специалисты выедут на дом и примут документы. Особливу увагу нині приділяють особам, яких обслуговує терцентр, та багатодітним сім'ям, родинам опікунів-піклувальників. В цілому система з оформлення субсидій нині налагоджена, але є певні заминки через постійні нововведення. Сейчас вот если прописано 3 человека, а проживает фактически 2, то если ранее, значит, можно было на даты довідку с места жительства заявителя и отразить там, подтвердят соседи, что человек там не проживает, то теперь мы этот вопрос можем рассматривать на заседании комиссии, значит, только при наличии довідок, документов, значит, подтверждающих о том, что на самом деле человек прописан в городе Красноармейске, а фактически проживает в другой территориальной единице. Змінено нещодавно і розмір суми, яка підлягає поверненню у державну скарбницю, якщо у декларації вказані неправдиві дані. Тепер це не двократний розмір назначеної субсидії, а однократний. На щастя, в Красноармійську ще не було таких випадків.